Звичайно, передбачити погодні умови комунальникам складно. Прогнози синоптиків не завжди справджуються, і мало хто нині вірить народним прикметам. Проте цього року у Хусті до зими готові не зовсім. Як і тиждень тому, сьогоднішня ожеледь додала проблем як водіям, так і пішоходам. Тож у місті на вулицях утворився справжній каток. На кадрах чітко видно, що люди навіть в обідню пору ледве пересуваються. А що вже й казати про ранок, коли дорога була наче скло. Окремі перехожі тримаються за паркани, аби дійти до місця призначення і при цьому не травмуватися. Долати кілька метрів доводилося з десяток хвилин. Третьої школи внучка ходить, то таке, що може голову зломити. Я не знаю, чим займаюся службою. Коньки треба одягати. Коньки треба. Вчити на старість не ходити з коньками. А що зробимо? Ніч. Зима. Неможливо ходити. Самий центр. Ще десь тротуари трошки десь є, що почищені, а дорога взагалі слизька. Тому пішоходам, аби пройти, доводиться виходити на проїжджу частину. Однак навіть там, де снігу не було, пройти неможливо. Підняли це питання і наприкінці сесії Хустської міської ради. Перед міською радою нереально пройти. Все прийнято ожеледиться, хоча б піском. Тому що до міської ради багато наших хустян заходить, щоб не зайшли і не впали, і вже не зайшли. Тобто підсипати піском, тому що не посипано. Нарікали і на комунальні служби, і на суб'єктів господарювання, що мали б розчищати дороги та тротуари від снігу, а також посипати їх спеціальною сумішчю і до того ж вчасно. У нас питання матеріалів є вирішені і так далі, але це помилювати такий рано, я сам його бачу, бо рано сидів машину, бачив, що ситуація катастрофічна, заробляється. І можна далі, власне, ми дали доручення, ще мало на Іваничку зробили питання, є в нас рішення по благоустрою, кожен підприємець має зробити комісію і з кришки до кришки наказувати штрафувати людей, які не ходять. Хустський міський голова дав доручення своєму заступнику взяти на контроль питання безпеки на дорогах у зимовий період.